Шановні друзі, всім доброго ранку. Зараз завезли в клініку Асті невеличку партію корму. Це для діабетиків, він менш калорійний, він підходить для лікування майже всіх тварин, для відновлення. Тут знаходиться на лікуванні в клініці Асті багато безпритульних тварин. Зразу проводимо експрес-тест на пригодність. Судя по реакції, все нормально. О, пошло. Ну, видите, ветеринарные, диетические, едят его с удовольствием. При этом тут кошек голодом не мучают. Да, да, хорошая кошка, хвост трубой, господи. Да, тест пройден отлично, кушают с удовольствием. Это, друзья, ветеринарная клиника Асти. Они находятся на Татарке, на улице Печенежская, недалеко от Лукьяновки.